Ну, а далі поговоримо про роботу аграрного сектору в умовах війни. До нас долучається Дмитро Соломчук, народний депутат, член комітету з питання аграрної і земельної політики. Пане Дмитре, я вас вітаю. Так, вітаю. За даними експертів, третина українських земель зараз є потенційно небезпечними для сільськогосподарських робіт через замінування, через хімічні забруднення. І, як наслідок, чимало викликів для аграріїв і для держави, звісно, виникає. Які зараз питання у зв'язку з цим у пріоритеті? І що, можливо, буде неможливо зробити до мирних часів? Ну, я не читав всіх експертів, за моїми такими прогнозами, що я аналізую, відсотків 20 землі так є пошкодженою. Частина з неї вже Київська, там область Чернігівська розмінована, частина розміновується. Наші екіпажі навчаються за кордоном. Ще в ближчий час надійдуть нові там потужні автомобілі, найбільші в світі, які будуть розміновувати. Також вивчаємо зараз питання, спілкуємося з українськими винахідниками, які вже заробили, наприклад, автоматичну таку систему управління трактором сільськогосподарським, на якій можна також чіпляти захист і таку ланцюгову розміновальну, таку, ну, який назвати, такий барабан, який ставиться спереді, що ззаді до вовма підключається, розміновувати. Також ця тема вивчається, тому що чим скоріше розмінуємо, тим буде краще. Кожен квадратний метр землі української має бути засіяний, бо це свята плодородна земля. Пане Дмитре, я, до речі, бачу, що ви зараз десь в полях, там трактори у вас на фоні. Це якась поїздка по роботі, це підприємство якесь аграрне? Це не поля, це територія благодійного фонду «Жнива перемоги», який з'явився завдяки нашому президенту та меценату України, такому помічнику України, великому Говарду Баффету. І сьогодні отримуємо, як ззаді бачите, на плані отакі трактори нові «Нью-Холланди» та «Сівалки». І вже незабаром поїдемо сіяти до Херсонської, Миколаївської та інших областей, де, на жаль, росіяни або викрали техніку, або спалили, нема чим. То ми поїдемо разом з фермерами українськими, будемо засівати. От бачите, їх вже достатня кількість, біля 50 одиниць вже прийшло, і вони всі будуть працювати вже за декілька тижнів в українських полях. В продовження теми розмінування, про яку ми говорили, для розмінування, для очищення земель під обробку потрібні спеціалісти, розуміння великої кількості, взагалі нюансів. Чи маємо ми людей з такими знаннями, з такими вміннями? Ну, цих людей достатньо, як в ДСНС, які працюють, вони додатково зараз ще навчаються за кордоном. Також є багато людей з приватних фондів, приватних організацій, які цим колись займалися, пенсіонерів чи молодих людей, які цим бажають займатися, але зазвичай ручне розмінування – це довготривалий процес. Якщо це, ну, сільськогосподарські угіддя, майже нереальний, цей процес має бути автоматизований машинами. Це буде гарантувати безпеку людини і швидкість розмінування, тому що один автомобіль, там, ну, трактор, там, на якому буде розміновувачі стечі автомобіль розмінувальний, він може там гектари за день, а людина, ну, ногами з металошукачем там, ну, багато не обійде, і це довготривалий процес. Пане Дмитре, ви прогнозували зростання цін на молочні продукти. Це пов'язано з наслідками війни? І взагалі, наскільки серйозно постраждало виробництво молока, молочної продукції? Виключно з наслідками війни, через те, що, як і казав вже не один раз, Чернігівська, Сумська область, Харківська – це були області, де найбільше було розвинута молочна галузь, тваринництво. На жаль, росіяни розстріляли десятки тисяч корів, і це стадо зараз якби оновлюється, нарощується, але на це потрібен якийсь період, не один рік. Але тваринницький комплекс підтримується, думаю, буде підтримуватися далі, і ціна на молочні продукти стабілізується. І, ну, і сезонність, в будь-якому випадку, там, літом є випас, дешевша корма, влітку, я думаю, продукція здешевіє, в будь-якому випадку. Ну, до речі, зараз не лише молочна продукція, ціни загалом на продукти в Україні продовжують зростати. За рік по-різному там деякі товари там додали 15, деякі 80%. Чого чекати далі? Буде продовжуватися ця тенденція? Ціни і далі зростатимуть?
Я вам скажу, в нас так, відбулося подавлення передуктів харчування якісь, але в нас війна. Війна в країні. Передукти харчування подорожчали в всіх європейських країнах на 30-40%. В Туреччині навіть, де багато сонця, все піднялось також на 50-60%. Тобто у нас не відбулося ж такого колосального здорожчання. Але коли зараз почнеться сезон, з'явиться продукція з домогосподарств на базарах, маленьких магазинчиках, овочева група, і курятина домашня, там, і м'ясо, там, свинина, телятина, вона в будь-якому випадку стабілізується, а якщо це овочі, навіть здешевіють, і так само яйце здешевіє, коли ми зайдемо в такий теплий весняний період. Адміністрація Херсонщини заявила, що посівна там під загрозою, зокрема через те, що ми говорили, через рівень замінування. Яка загалом зараз, я згадав, ви казали, близько 20% заблокованість земель, але тут питання постає не лише, як це вплине на ціни, а чи не буде дефіциту продуктів у нас через заблокованість землі? Ну, як ми бачимо, в минулому році і в цьому, якщо взяти дефіцит, він частково був по деяким овочам, і особливо по цибулі. Через те усіх фермерів домогосподарства закликаю в цьому році також це може бути дефіцит. Побільше сіяти цибулі, побільше сіяти там болгарського переця, інші овочеві культури, тому що їх реально не буде вистачати через те, що так, велика кількість земель Херсонщини, Миколаївщини заміновані або вбиті землі там російськими ракетами. А те, що стосується там пшениці, сої, кукурудзи, соняшника, ну цього точно нам буде вдосталь. Скажіть, а як в умовах війни держава намагається підтримати аграріїв? Якісь програми підтримки існують на період війни? Дивіться, ми навіть на агрокомітеті всі кошти, які там колись були на, якби направлені на сільське господарство, ми їх в цьому бюджетному році, всі кошти пішли на ЗСУ. Ну, це в першу чергу на всіх наших воїнів, не тільки на ЗСУ, на всіх наших воїнів, тому що це в першу чергу захист. Тому що не буде захисту, то й не буде що підтримувати, не буде що сіяти. А зараз залучаємо максимум підтримки з європейських країн, в друзів США. В цьому році вже підтвердили, буде Євросоюз знову надасть кошти, буде малим господарством, в яких до 120 гектарів землі, виплата там 3100 гривень на гектар, підтримка 5300 гривень, здається, на одну голову дійної корови, у кого до 100 голів, корів на малі господарства. Вже знайшли кошти, Світовий банк підтвердив, будуть знову вже кредити під нульову ставку на весняно-посівні роботи, тому що добриво подорожчали, насіння так само. Ну, як бачите, її залучаємо техніку. От комбайни, які вже в тому році змолотили десятки тисяч гектарів на безкоштовні умови, через фонд «Жнива перемоги» в цьому році ще от сівалки тракторів будуть, посівна перемоги, потім будуть «Жнива перемоги». Так що посіємо, збережемо. Збережемо. Як би не було, українці, вони в будь-яких обставинах засіють кожен квадратний метр. На українській землі виростає продукція дуже хорошої якості, дуже високої якості і дуже великої виражальності. Пане Дмитре, я вам дуже дякую. На жаль, там вітер у вас чи щось, звук був не дуже добрий, але майже все ми зрозуміли, що ви сказали. Це був Дмитро Соломчук, народний депутат, член комітету із питань аграрної і земельної політики.